немає, батя це не забуває. Хоч всі помирають рано, це погано. 16 гривень стоє це дерьмо, ти затягуєш його, і що то не воно. Остання сіга остається в пачці, ти її докурюєш і сідаєш в круту тачку BMW X5, дороге авто. Ти вже думаєшся, що верта не то. Тут тепер зовсім плохо, ти тепер похож на лоха. Твою тачку уганяють, Вадим качку доганяє. Ззаді біга полісмен, за ним ще бізнесмен. Азія, ти потікали на ракету і з'їбали. Тут тебе вже опускає, вже подує і ласкає. Ти рішаєш угаситься і купить води напиться. Бігаєш ти як лисиця, хитро жопа котовиться. Прибігає колобок, він накурений як лох. Дивишся направо вздох і ти чувствуєш, що здох. Повністю вже опустило, на груші щось пригрустило. Вспоминаєш аромат, це чудовий чудосад. І рішив крунути ще, до спіднизу щось тече. Тут бензину все залило, вазеліну ще добило. І ти плаваєш у цьому, цьом. Тут у близько вже конець, а хто слухав молодець. Раз, два, три, чотири, п'ять, сіги Київ повна, блядь. Сіги Київ повна, блядь.